Вітаю вас, шановні глядачі, в грі Вікторія 3. Це 4-та серія. 3 минулих серій просто пройшли неймовірно трешово. 2 рази на нас нападала Московія. На жаль, ми втратили деякі території, але що поробиш? Нічого, ми туди міцніше станемо і будемо їм навалювати. Почали ми потихеньку колонізацію за ці 10 років в Африці. Ось тут маленький шматочок. Прийняли дуже багатецько законів, вилізли з дупи, і у нас хоча б тепер більш-менш прибутки стабільні. На 2000 прибутку не дивіться, це тому що є бюджет, зараз рівень податку зменшив на найменший, щоб не було дуже багатецько якби в карбуваннях золотого запасу. Ось тут, скільки там в мене залишилось? 3 мільйони 200 тисяч, а якщо я зараз поставлю в бюджеті, щоб було на середину, то буде плюс 19 тисяч, до прибутку буде плюс 20 тисяч. Тому якось так. Багатецько чого відбулося. Наразі зараз я чекаю, поки у мене свобода совісті, прийметься закон, щоб трохи послабити в уряді цих... Хотів швиденько сказати, православну церкву. Далі планую прийняти все ж таки закон на подушне оподаткування, якщо вийде. Якщо не вийде, тоді йдемо в закон, де у нас спадкові урядовці, і намагатимося будемо вибити спадкові урядовські на призначення урядовці. Що той закон мені потрібен, якщо я цей закон прийму, в мене податкова спроможність підійметься на плюс 25% в кожній області, а якщо земельне оподаткування, тобто земельне оподаткування, подушне, де там? Ось, подушне оподаткування, то в нас буде плюс 4 тисячі податків зразу йти в скарбничку. Що той закон мені потрібен, будемо намагатися їх приймати. З законами це, що ми будемо на цій серії намагатися зробити. І, дивіться, пішов 11-й рік, хочу збільшити кількість будівництва. Ми втратили Черкесію, тепер це не наш ринок. Московити його забрали. Намагаємось потихеньку Грецію і Єгипет створити з ними митну спілку. На це піде дуже велетенський час. Покращити стосунки з Прусією, щоб потім в майбутньому наваляти австрійцям, османам, ну і московитам. Ось такий поки що план. Що ж, поїхали поки реалізовувати по будівництву. Що по ВВП, напевно, зараз спросите. По ВВП, ну, майже нічого не відбулось. Стабільно ми зростаємо. 11 в світі. Ну, майже 10. У нас 16 мільйонів 100, а в Прусії 16 мільйонів 200. Тобто на 100 тисяч цього різниця. Може, ми були б на другому місці поки що. По військовим треба знайти генералів добрих. Я над цим ще попрацюю. Якщо мені якийсь генерал нормально попадеться, треба буде його забирати. І байдуже, з якої він там опозиції, землевласники, православна церква, треба хоч один нормальний генерал. Оце дослідник, це все до біса. Командир звичаїст, ліміт, це все фігня. Це не те. Треба, щоб було або планувальник наступу, або добрий оборонний, або і те, щоб було все в одному. Це буде дуже добрий генерал. До речі, я завжди забуваю подивитися на флоті. Є там якісь адмірали добрі? О, флотоводець. О, 2 флотоводці. І флотоводець військовий, це якраз в політичному уряді тих, кого я зараз посилюю, військових, через які я приймаю всі закони. Так, хлопче, а ти в нас хто? Ти в нас дослідник. А якщо я тебе приберу, ти селян, ти продвигаєш селян. Добре, я тоді на інший. Тут у нас 3 доступні, що я можу найняти 3 адміралів, тому наймаю ось цього флотоводця.
Наступ плюс 10, оборона плюс 10. Нормально. І зрозумілий він. Ну, то нічого страшного. Все. Прийняли. О, це мені вже подобається початок. Все, пішов я потихеньку будувати, збільшувати будівельників, кількість їхню, десь до 40, хоча б, щоб ми швидше будували. І все буде добре. Механічні знадоби тепер доступні. Стоп. Зупинись. Угу. Куди ми зараз підемо вивчати, мені цікаво. Це ми вивчили ось це. Це зараз можу збільшити кількість м'яса, котра в мене є. Я хотів в суспільстві піти фармацевтику і потім вийти на хітин, щоб в мене швидше це йшло. Колонізування Африки. Тому, напевно, давайте фармацевтику підемо. В виробництві, ну, поки що мені нічого не потрібно. Можна було б туди вийти на водотрубний генератор, роторний руші, електрогенератор, але трохи пізніше це зробимо і залізницю. Тобто мені все одно атмосферний генератор потрібен буде. Чи... Давай, напевно, все ж таки атмосферний генератор 3 роки. Ти теж 3 роки? Ось куди краще піти? Або... піти, щоб швидше колонізувати. А скільки треба? Ану. 4 роки. І тут ще 4 роки, 8 років. А тут атмосферний генератор 3 роки, залізниця 3 роки, 6 років. Давай, напевно, все ж таки залізниця мені зараз більш потрібніша буде через деякий час, тому що мені треба буде підіймати інфраструктуру. Оці, котрі в нас біля моря Чорного, їм можна підняти інфраструктуру приплавами, оцими, а ось тут тільки залізницею, такі як Київ, Волин, Курщина, цими всіми тільки залізницею робити. Добре, пішов я будувати, якщо щось буде цікавеньке, я вас повідомлю. Хотів вам показати ось московити, все, добувають Черкесію. І, можна сказати, ті, що були комуняки, їх тепер все. Що? Османська імперія почала дипломатичну гру проти вас? Захоплення договірного приплаву проти нас? Це... Та ви серйозно, що кожну серію мене з усіх боків будуть бити? Так, у мене оборонний пакт. Ну, все вірно. Ось Греччина... Греція і це, і Єгипет в оборонному пакті. Нормально? Чому ні? Чому ні? Я згоден. Так. Може цих Австрію до себе якось затягти або Прусію? Подивимось. Що починається? Хотів показати вам, як московити Черкесії тут добирають, а тут османи вирішили на мене напасти. Серйозно. Добре, давай збирати війська. Не знаю, всіх збирати чи що. Давай, напевно, всіх будемо збирати. Мені так розвитку не дадуть, якщо будуть кожен раз нападати. Капець, стільки ігрових років пройшло 11. За 11 років вже стільки було військових подій. І Черкесію якби ми забрали. І потім якби об'єднали її. Напівнезалежність дали, потім Черкесію розірвали, капець, тепер османи. Що коїться? Що коїться? Зараз у мене ж генерали ніякі, я в оборону буду стояти. Треба якось хитренько виграти цю бійку. І треба подумати як це зробити. Я збереження на всяк випадок зробив в цьому місці. Тому, якщо щось не вийде, то будемо перегравати. Я думаю, це буде файний досвід. Що в нас виходить? У нас виходить, що Греція і Єгипет за мене, і Прусія або Австрія. Ну, мені б краще, якби Австрія пішла. Ось вони зразу б зайшли на османів. Та добре було б. Все, зараз почекаю, поки кільце дійде, до початкових дій дипломатичних, там вже будемо вирішувати, кого за тебе захинути. Так, ну що ж, почався початок дипломатичних дій, дивіться, Московщина теж хоче. А що вони хочуть? А вони пропонують тільки приниження.
Без зобов'язання. Слухайте, можна використати московитів. А як ми їх використаємо? Може, Молдову собі у Османської імперії заберемо, а? Тобто, диви, як можна зробити. Тобто, можна зараз ранг держави їхній принизити, нехай він буде там маленький. Далі відібрати, або Молдову, краще Молдову відібрати, Волощину не будемо поки чіпати. І я думаю, це буде дуже файно. А ну давай, скільки ми зараз можемо втягнути країн? Австріяки. Ну, австріяки за зобов'язання. Ні, щоб завалити Османську імперію, давай. Австріяк за зобов'язання. А цим пропонуємо за приниження. Спрацює цікаво чи ні? За приниження. А потім, що у нас залишиться? Маневри цілі. Так. Прусія зайняла позицію Османська. Серйозно, я ж хотів з Прусією. Що коїться? Тобто Прусія зразу зайняла позицію. Вони, напевно, зараз з австріяками будуть битися. Ну нехай б'ються, нехай. Так. Що далі? Зараз я почекаю, що там подумає Австрія і що подумає Московщина, якщо вони прийдуть. Я, знаєте, як зроблю? Я стану ось тут. І просто буду стояти. Ну, може, там трохи нападів зроблю, і дійду і буду просто в обороні стояти. Нехай вони свої війська використають, а я використаю їх. Треба ж, то вони постійно використовують мене, тепер я хочу їх використати. Так, австріяки зайняли позицію. Зараз запропонувати приниження. Давай, за 20. Давайте, приймайте московити. Своїх повбивайте. Що ви там? І з прусаками якраз війну трохи поб'єтесь. Давай, пішли. Зараз почекаю. Московщина зайняла позицію нашу. Капець. Дивіться, скільки я держав затягнув. Війну. Я затягнув Волощина. Тобто ось це війна йде. Прусія затягнув. Далі Греція. Ну, це в них оборонний пакт у нас. Єгипет, це в нас з ними оборонний пакт. Єгипет, Греччина, якщо на когось іде напад, вони будуть захищати. Далі затягнув австріяк. І Московщину затягнув. Нормально так, да? Нехай б'ються. Так, давай тепер. У нас залишилось 35. Та виграють, напевно. Ну, нас більше, нас 625. Додати воєнну ціль. Передання підвладного. Давай Молдову собі. Оп. І заберемо. У нас 15 ще залишається. Османське воєнне відшкодування. Передання підвладного. Ні, то я не хочу забирати. Звільнення держави. На жаль, вже не можу. Це теж не можу зробити. Ринок не можу. Воєнне відшкодування. Ану. Ти диви. Можна змусити Прусію, щоб воєнне відшкодування вони були. Але ж ми тоді з ними відносини поганенькі будуть. Напевно. Напевно, будуть поганенькі відносини. Тому краще це не робити. Давай воєнне відшкодування Триополітанське, може, зробимо. Це Триополітанське ось тут. Просто це, коли закінчиться вся бійня, то буде ось тут, якби бійня. Ні, не будемо. Що в нас за цілі виходить? У нас виходить, що османи нам воєнне відшкодування будуть виплачувати. Змусили ми, що московити зроблять їм приниження, вони погодилися. І в османів ми відбираємо Молдову. Нормально? Нормально. Тобто всіх використали. Все, чекаємо, поки зараз підуть військові події. Війна з державою Османська імперія розпочалась. Вони, до речі, хотіли Херсонський порт в мене відібрати. Відкликати. Оце я не розумію. Я там оборонний пакт з Греччиною
Грецію зробив, вони, типу, його хотіли відкликати. Ну і заборонити рабство в Єгипті вони хочуть зробити. Ну, ми, звісно, відбираємо в них Молдову, принижуємо і воєнне відшкодування. До зброї. Я зараз хочу показати. Дивіться, бійка яка. Ого-го! Оце таке з усіх боків. Бійка так бійка. Так, мені цікаво подивитися, що ось тут. А, в них зовсім тут супротиву нема, серйозно? Тобто московитів я зовсім використаю. А, ні, є якийсь супротив. Є. Ну, нехай. Чим більше московитів здохне, тим краще буде. Так, тепер. Що ось тут? Тут прусаки і теж московити якогось, а тут. Серйозно? Волощина і Австрія. А що там Австрія? Перше бачу, щоб Волощина так сильно вдарила. О, це що таке? Пропозиції торгової угоди. Єгипет. Єгипет використовує зобов'язання для торговельної угоди. Давай. Давай, це буде добре. Я не проти торговельної угоди з вами. Так, а що тут відбувається? Московити з прусів, коротше, б'ються. Ну нехай їх валять тут. Нехай їх тут б'ють. Поки не зрозуміло, що відбувається тут на фронтах. Так, добре, я зараз трохи почекаю, подивлюсь, як тут відбувається подія. Може піду в напад. Я тут в оборону таку став. Зовсім не рухаюся, звідки тут. А, тут і єгипетські війська, і капець, і всі підряд. Австріяки тут прийшли, їм наваляли. Ну, нехай б'ються. А де мої війська? Мої війська стоять в обороні. Все, вони просто стримують, щоб вони не зайшли до мене. Оце добре. А тут Волощина з якимось невідомим австріяком б'ється. О, тут диви! Хто це тут так б'є? Це австріяки, диви. Австріяки зайшли з цього боку і пішли гасити Волощину. Нормально. А тут? Тут не зрозумів. А, московити прийшли допомагати Греції. З цього боку. Єгиптяни пішли доверху сюди. Там триполітанські війська. Капець, просто всі підряд. Хто з ким б'ється, не зрозуміло. Греція чомусь капітулювала. Не зрозуміло чому. Виконали вони оце відкладання ремества на землю Тесалія. Я ось досі не розумію, що це таке. Коротше, вони вийшли з війни. Османська імперія змусить державу Греччина відкликати реместв на землю Тесалія. Незрозуміло, але добре. Зараз вам покажу, що відбувається. Тут по бійці. Тут просто якийсь треш. Треш йде. Я не думав, що прусаки такі слабі. Їх там просто чавлять московити, і я тепер навіть не знаю, варто з ними дружити чи ні. Тому що я їх хотів використати, щоб на московитів, а виходить, що московити їх чавлять. Нормально так чавлять. Далі виходить, що Єгипет повноцінно може розмазувати Османську імперію, як я і думав, тому що вони, диви, звідси аж сюди дійшли і йдуть собі спокійненько, розбивають війська османські, нічого нема. А московити ось звідси, ну так погано йдуть, що просто капець. Що там у нас відбувається на Луганщині? Вугільна шахта щось обвалилося, так розумію. Ніжна верства більш радикальна. Ну чому не треба? У мене тільки там пішли радикали. Схвалення зацікавленої групи. Давай, напевно, перше виберемо, нехай така буде. У мене, диви, радикалів
Бач. Спочатку вниз чомусь пішов, потім вверх пішов. Ну, я там трохи займаюсь зараз швидкістю будівництва. Бачите, у мене 45. Тобто я йду за планом, поки вони тут війну йдуть. Все ж таки змогли османи зайти туди до Херсонщини, трохи Бессарабщину побити, але нічого страшного. Перемога за нами. Я зайшов з цього фронту, поки нікого не було. Австріякам відбив землю, ми з австріяками ось сюди пішли вниз, розірвали фронт навпіл. Я ось цікаво не знаю, коли навколо заходиш і там залишаються їхні генерали, вони зникають чи ні. Я дивився, ніхто нічого не зникає, може там нема такого. Не зрозумів. Поки не зрозумів. Що по грошам, по активам, все добре. Тобто я цю війну витримую. Ну, якщо золотий запас там десь наполовину буде, нормально. Тобто швидкість будівництва зробив більше, тут більше. Єгипет на 100% вже зрозумів, що треба буде брати його в альянс. А ось прусаків я вже не знаю. Може спробувати... Може спробувати все ж таки з австріяками подружитися і якраз на Московщину якось з ними нападати, тому що це більш вигідно буде. Більш вигідно. Коротше, розберемося. Я відносини тут потихеньку підіймаю з сусідніми державами, де все бачу, щоб було, щоб можна було використати, а тоді вже буде видно. Дивимось, як розгортаються далі події. Зараз ще раз вам покажу. Єгипет. Пруссія. О, воєнні цілі Пруссії були виконані. Все, капітулювала Пруссія. Здулася Пруссія. Шкода, що здулося цей. Угу. І все, і пішло прийняття мирної угоди. А ну, якщо ми отак. Запропонувати. Ні, не хочуть вони. Ну, тоді добиваємо їх. Нормально. Тепер без Пруссії трохи буде, якби, легше. Вони прибрали свої війська, оголили ось тут фронт, виходить, вірно? Зараз тут трохи швидше піде, як я розумію. Вірно? Якби, напевно, Пруссія вийшла би трохи швидше, було б краще. А тут що, повертають османи назад собі землю? Мені подобається, як я таку тут бійку завадив. Османська імперія, капітуляція, придання Молдови, приниження держави і османське воєнне відшкодування. І ми вийшли прибуток. Плюс 2000, у нас там було мінус 10 тисяч. Гаразд. Дуже добре. А чому у мене нестача гармат? Хто мені може сказати? Ага, в Молдові, коротше, підтримка гармати. Ну, вони можуть зі мною в бійку якраз йти, якщо там хтось буде на мене нападати або ще щось робити. Є, добре. Тепер це наші підвладні. Ставлення, вірні, покровительство. Дуже добре. Я що тут подивився? Пруссія. Спочатку було вороже, війна закінчилася. О, карбування 10%. Відсоткова ставка за кредитом, банкірство тепер доступно. Добре. І скільки тепер я можу там з активів? 3 мільйони. Я думав, трохи більше буде. Ну, було 2800, там тепер 3. Так, карбування трохи збило. Пруссія. В них знову ставлення захисне. Тобто, те, що вони за Османію вели війну, на мені ніяк не це, і все добре. Османи тільки, ось бачиш, домінування, холодні, тому що вони з нами билися. Молдова, добре. Якби Волощина так само, приємні. Сербія, співпраця, можливо, як друга, теплі, тобто все добре. Все як було, так і залишилось. Це мені дуже подобається. Дуже подобається. Хто б міг подумати, що таке буде відбуватися. По продажам, мені цікаво, я з Османською імперією кліперами торгував. Під час війни не було торгів, війна закінчилась, і вони зразу почали торгувати. Так само і з прусаками.
Тобто, поки ембарго не накладеш, ніяких торгівельних угод нема. А ну усі зараз подивись. Ага, тобто ми працюємо тільки на вивіз. Все, зрозумів? Так, раз таке діло, я вже збільшив будівництво на 45. У нас 1848 рок. Це дуже швидко на цей рік, я скажу. Тому що пройшло не так вже багато, 12 років. За 12 років підняти з 5 на 45, і ще й з прибутком, і ще й з тим, що бюджет зараз стоїть майже, не майже на мінімум, і можна його збільшити. Це просто нереально круто. Мені подобається. Все, тепер поїхали по законам, поїхали по ВВП, по цим колонізуванню, що тут трохи більше шматок став. Це все будемо зараз виконувати. Сподіваюсь, більше нічого не буде. Капець, кожні 2-3 роки щось відбувається. Ой. Закон свобода совісті прийнятий. Політична сила тепер православна церква на 15% зменшилась їхня політична сила. Так. Ну і авторитету ми втратили 100, тому що там давали 200 авторитету. Кількість радикалів 1%. А я скільки, якщо на мінус 21%, то таке. Не дуже і критично. Що ж, поїхали тоді наступний закон, який я казав. Зараз подивлюсь, який краще. Що тут, що там 10%. Давай, напевно, призначені урядовці будемо просувати. Якраз їх військові підтримують, котрі в нас в уряді, розумота і дрібна буржуазія. Що там, землевласники вже заспокоїлись? Заспокоїлись. Давай тоді їх робити. А тут теж землевласники на подушне оподаткування. Давай спочатку спадкові урядовці призначені. Поїхали. Скільки піде часу на це, не знаю. Подивимось. Може багато, може не дуже. Я тут працюю над тим, щоб затягти Єгипет, тобто не затягти, а з Єгиптом створити митну спілку, або з Грецією, там же трохи залишилось, з Єгиптом, скоріш всього, напевно, буде вперше митна спілка заключена. Тут дивлюсь, з ким я можу ще що зробити. Я не знаю, може з Прусією відносини краще зробити. Я не бачу, щоб вони там об'єднували свої держави. Це я не розумію. Тобто там дуже багатецько маленьких держав, які не об'єднуються. Якось незрозуміло. Дуже незрозуміло. Ну добре, зараз я подивлюсь, з ким я зможу покращити відносини. З Францією, я не знаю. Прусію, щоб покращувати відносини. Австрія. Давай, напевно, з Австрії. У нас зараз нейтральні. Нехай вони будуть добрі. Якщо б вони мене будуть там підтримувати в якихось бійках, щоб вони прийшли. Все, використали 300. Нехай вони і будуть. Все, будуюсь далі. Як бачите, в мене наразі вже 56-57 будівництво. Тобто я так непогано підіймаю будівництво. Прибуток 1200. В бюджеті нічого не змінював. Так як було, так і залишається. Тобто в мене запас є, щоб на карбування збільшити. Тому я поки всім задоволений. До речі, з дипломатичного пакту з Османської імперії йде 7000. І в мене питання, скільки вони мені воєнне відшкодування будуть робити? Це в мене питання. На скільки воно років? На 5 років, напевно? Примирення в 53-му році. 1853 році. 3 роки залишилось. Ніде не написано. А ось воєнне відшкодування. Скільки років теж не написано. Ну добре, побачимо. То вже таке. Будуюсь далі.
чекає, поки Єгипет там підійме відношення до нас, і створюємо з ним митну спілку. Ну, як хотів закон. Або оцей призначені урядовці приймемо, або той подушне оподаткування. І такий зробимо невеликий перекур в цих законах, або виберемо такий закон, який не впливає на цих землевласників. Початок митної спілки. Тепер може Єгипет до нас вже вступити, до нашого українського ринку. Давайте це зробимо. Я навіть і не думав, що буде митна спілка, буде ще щось. Але бачите, скрізь терними рухаємося. Це дуже добре. Так, дипломатичні дії. Митна спілка, і бачите, Єгипет, так, ми підемо до тебе, а ми такі, так, йди до нас. Головне, що без зобов'язань. Тепер Греція залишилась, яка ось тут. У них там зовсім трохи залишилось. Щоб вони теж пішли до нашої митної спілки. Скільки? 75. Трохи почекаємо, теж підуть до нас. По гроші все добре, поки зараз спокійно. Нічого такого не відбувається. Бачите, я вже зробив, що в мене будівництво 60 постійно, прибуток, в бюджеті нічого не змінював, тобто земельне оподаткування як було, таке залишається, але з'явився політичний рух, дуже цікавий. Як він назвав? Зараз. Хутірний посесор. Коротше, кріпачину можна відмінити буде і послабити землевласників. Але наразі я приймаю зараз інший закон. Якщо він залишиться, можна буде все ж таки спробувати. Призначені урядовці, закон вийшов на ознайомлення, до речі. Якщо вийде потім на розгляд і на ухвалення, то ми, можна сказати, все, що хотіли зробити на цю серію, зробили. ВВП зростає, триваємось стабільно 11 у світі, все, Єгипет прийняв нашу митну спілку, і в нас чомусь пішов мінус. А чому? Треба було подивитися, що в них там було. Так, український ринок. Дуже добре. Дуже добре. Що в нас тепер там є? Дуже багатецького цукру. Риби. О, в нас всі з'явились. Барвники. Є. Я якось навіть не подивився. Але бачиш, за того, що в них війська сильні, вони теж потребують якби набої і гармати. Ну я над цим працюю. У мене ось тут на Курщині відбудовується військова ладня, щоб цим буде займатися. Потихеньку я це зроблю. Диви, який мінус пішов, я не розумію. Вступили в митну спілку і пішов мінус. А чого ви мене так в мінус потягли? Ага, хлопці. Не зрозумів. А ну швиденько будувати, і в мене ВВП впало. Ладно, тоді ми подивимося, як воно все там буде. Що мені треба тепер зробити? Я хочу вирівняти трохи авторитету, але я поки не знаю, як це зробити. Є одна ідея, як це вирівняти. Піти ось сюди. Я вже авторитет один раз вирівнював. Але це буде витрати. Урядові зарплати. Бачиш? Плюс 1084 вийде. Але спробуємо. Тобто нічого воно такого не робить. Добре. Перша митна спілка є. Далі відбудовуюсь. Чекаємо, поки приймається закон. Ну і Грецію, якщо вона там надумає, теж забираємо її до митної спілки. Греція готова піти до нашої митної спілки. До речі, я от подивився, в них сірка є. Якщо ось тут подивитися, ось в Єгипта сірка є. У Греції ось тут сірка є, і свинцеві копальні є. Тому можна буде якось нестачу сірки зробити, щоб вони повідбудовували. Треба буде над цим попрацювати, тому що тільки в них вона є, і вони будуть 100% її будувати. Так, а чому так стрибнуло? Радикал, зрозумів. Я, коротше, перейшов на інший закон, на подушне оподаткування, тому що тут часопис з'явився ось такий.
щоб військові прийняли подушне оподаткування, і 9 років їхня законність плюс 10% буде, і 5% прихильності до військових громадами. Тобто вони будуть посилюватися. І 4 роки на це дали. Я думаю, ну яка різниця той закон або той приймати? Вже на ознайомлення закон пішов. Тепер тільки залишилось розгляд і ухвалення. Сподіваюсь, що його за 4 роки ухвалять все ж таки. Греція, давай. Я тебе чекаю. Митна спілка. Дуже добре, що без зобов'язань. Я думаю, слухайте, може вже з Єгиптом створити цей? Що там таке? Зацікавленість групи Павел Куліш, Православна церква. Ні, зацікавленість не треба православної групи, йдіть. Я ще думаю, може альянс вже створювати з Єгиптом. За зобов'язання, але буде союзник, котрий мені розвала Османську імперію. Якщо вони будуть вести війну, я за них піду. Чому би і ні? Тому давайте створимо, напевно, альянс, зобов'язання. Все? Добре. Альянс є. Зараз почекаємо, поки митну спілку приймуть. Відбудував я цей. Ага, все, прийняли митну спілку. А зараз пішло трохи в прибуток. Бачиш, кожна країна якось свій внесок дає, або йдеш трохи в прибуток, або якісь зміни відбуваються, або нічого зовсім не відбувається. Залежить все від країни. Так ось, що хотів сказати. Військова ладня зараз розбудовується потихеньку, і я почав переозброєння своїх військ. Тепер війська в мене лінійна піхота, тобто є в нас вже цей зброя, і я потихеньку переводжу їх. Потім буду давати гармати ствольні або рахові гармати, там подивлюсь, в залежності скільки, але буду це їх перезброювати. Це треба робити. Сусід поруч, Бог знає, що в нього там за думки. Треба збільшувати якби військову силу. Давайте, напевно, все ж таки в прибуток підемо. Зараз я подивлюсь, скільки в мене там активів. Ну, 1 мільйон добре, але Єгипет прийняв альянс. Дуже добре. Дуже добре. Якщо Єгипет прийняв альянс, тепер ми можемо чавити Османську імперію, коли захочемо. Слухай, може Шведщину затягнути? А я можу Шведщині надати цей оборонний пакт, ні? О, можу, за зобов'язання 225. А потім через якийсь час спробувати до митної спілки їх затягти. У них там дуже багатецько всіляких ресурсів. Вони майже ніколи війну не ведуть, скоріш всього зобов'язання можуть використати, щоб забрати або мого генерала, якщо він добрий, або ще щось таке зробити. Не дуже важливо. Тому давай. Бачите, ми в цей раз працюємо на всіх фронтах. На військових, на політичних, на колонізуваннях. Я бачу, вам так більш подобається. Але... Немає часописів. Оце мене не подобається. Немає часописів. Тобто я не можу нічого там пришвидшити, якихось там дебафів або бустів. Нічого нема, все прийняли. Вони оборонний пакт, згодом можна буде, коли в них покращаться відносини, ми будемо заберемо їх до митної спілки. Так, тут все добре. Ану, цікавий закон. Оу, гальмування ухвалення. Не дають його все ж таки просунути. Ну, я буду чекати. Якась біда з цим законом подушне оподаткування. Коротше, на розгляді третя невдача у мене ось зараз. Не хочуть вони його приймати, і закон автоматично знімається з розгляду. Дивіться, як це відбувається. Все. Зняли з розгляду. Ну, тут нічого не подієш. А що ми можемо зробити? Ага, вони зняли його з розгляду на 24 місяці. Тепер тільки через 1 рік.
Через 2 роки я тільки зможу знову до нього повернутися. Ох. Я вже тут починаю в прибутку виходити, а мені ніяк. Добре, давай спробуємо знову призначені урядовці. Бач, мене з пантелику оцей часопис збив. Я не хотів, щоб послабились військові, але вийде, що послабиться. Мені цікаво тепер, що прийметься. Оце нижнє, мінус 15. Ну давай, якщо мінус 20 схвалення зацікавленої групи буде, в мене зараз там скільки? Плюс 13. Ну, трохи в мінус піде, але не піднімуть вони цього сильного радикалізму. І радикалізм знову почав підійматися. Хтось там питав, чому радикалізм поганий? Ну ось тому, що тут немає, ось на цьому є. На Київщині. Суміття, і воно дає ефективність будівництва мінус 50%, податкове манерство плюс 25%, міграційна привабливість мінус 50%. Тому радикали це погано, коли їх дуже багато. Спочатку вони в мінус пішли, зараз в плюс. А хто найбільше з радикалів йде? А, бачиш, через події та інші причини. Тобто оце, що в парламенті все відбувається, це вони не можуть. Через рівень життя вже не так багато. Раніше було через рівень життя, там щось 200 тисяч, а зараз трохи менше. Що ж, на цьому я, напевно, буду завершувати. Так і не змогли ми прийняти закон, але це політика. Розраховуйте, не розраховуйте, нічого там. Але в нас була бійка. В нас було дуже багатецько подій. Забув вам сказати, я оборонний пакт заключив ще з Португалією. Оборонний пакт і з Датчиною оборонний пакт зробив з 2 державами. І з австріяками я все ж таки вирішив торгівельну угоду зробити. Потім в майбутньому, ось все ж заберемо їх до митної спілки до себе. Я просто все вирішую, або їм якби скористатися, або їх затягнути до митної спілки і розвалити Прусію стільки, якби і туди можна піти, і туди можна піти. Подивимося. Коротше, торгівельну угоду покликав, а там вже буде видно. Дякую тобі за перегляд. Якщо тобі сподобалось, став вподобайку. Якщо хочеш подивитися, як буде йти далі розвиток, ну, тоді підписуйся на канал і все побачиш. До побачення.